Американська корпорація Microsoft поглинає фінську Nokia. Сума угоди, яку кладуть вже на початку наступного року, понад 7 мільярдів доларів. Серед умов придбання прав на використання патентів компанії та виробництво мобільних пристроїв. У Microsoft неодноразово натякали, що не обмежаться випуском планшетів. Після підписання угоди гендиректор Nokia стане віце-президентом Microsoft. Перейдуть до компанії і понад 30 тисяч робітників. Після продажу мобільного бізнесу фінський виробник зосередиться на розвитку навігаційних систем та сенсорних технологій. Звістка про угоду піднесла акції Nokia на рекордні висоти – 47% у перші хвилини торгів на фондовій біржі у Гельсінкі.